беглая сука ебаная. Я на себя на бегу!
Дякую, дякую дуже. Ви ахуєні. У мене до вас питання, ви готові продовжувати? Знаєте, ця відповідь, вона залишила в мене осад. І цей осад неприємний, гучніше, блядь. Ви готові, сука? Молодці, блядь. Першостокла праця. Граємо для вас новий трек. Сочинили його десь тиждень тому. Тому хуярьтесь, сука, як в останній раз, блядь. Цей трек називається «Fuck Face», поїхали. Fuck the cat.